Росія офіційно підтвердила затримання двох сумських прикордонників і просить надати документи про затриманих. Про це повідомив заступник голови Державної прикордонної служби Василь Серватюк. За його словами, завтра має відбутися зустріч між представниками України та Росії, щоб вирішити питання про повернення двох прикордонників. Зв'язок з ними увірвався вчора, близько 8-ї вечора. Військові саме патрулювали ділянку українсько-російської межі Знов-Новгородське на Сумщині. Про те, що їх затримала ФСБ у Брянській області, першим повідомило російське видання «Известія».